У відео детально обговоримо питання річного декларування фізичної особи. Хто подає декларацію, а хто не подає. І проговорюємо дуже-дуже багато нюансів подання та заповнення цієї декларації. Розбираємо різні цікаві кейси для осіб, які інвестували в акції, знаходяться за кордоном, волонтери і багато-багато інших сценаріїв, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіонально надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити такі корисні відео, а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Почнемо з базового. Згідно статті 67 Конституції України, усі громадяни подають щорічно декларації до податкових інспекцій за місцем проживання. Це декларації про майновий стан і доходи за минулий рік. В Конституції прописано, що декларації подають всі, але далі закон у вигляді Податкового кодексу все ж таки уточнює, що подають декларації далеко не всі, оскільки є багато винятків. Стаття 69.18.4 Податкового кодексу каже, що податкова декларація подається до 1 травня кожного року за попередній рік, який триває з 1 січня по 31 грудня. Водночас податок треба платити не зразу з поданням декларації. Стаття 179.7 Податкового кодексу уточнює, що податок сплачується до 1 серпня за результатами поданої декларації. Грубо кажучи, наприклад, зараз, у 2024 році, ми подаємо до 1 травня декларацію за дохід, що отримали ми як фізична особа з 1 січня по 31 грудня 2023 року. В 2025 році до 1 травня будемо подавати декларацію за дохід з 1 січня по 31 грудня 2024 року. Я думаю, це вже всі знають, але на всяк випадок нагадаю, що за результатами декларування базовий податок 18%, податок на дохід та 1,5% військовий збір, ЄСВ фізособа взагалі не платить, ПДФО в деяких випадках може впасти до 9% чи 5% або взагалі бути скасованим у разі зарахування сплати податків згідно угоди про уникнення подвійного оподаткування. Також нагадаю, якщо у вас документ про нарахування доходів не з'явиться до 1 травня, щоб вчасно мінімізувати сплату податків або просто змогти зробити їх розрахунок для заповнення декларації, згідно статті 170.11.2 Податкового кодексу подаємо заяву в податкову, що ви не можете зібрати вчасно документи, і податкова відтерміновує подачу декларації аж до 31 грудня календарного року. Тепер перейдемо до кейсів, хто має подавати цю податкову декларацію самостійно, а кому взагалі нічого не потрібно подавати та декларувати. Якщо взяти грубо, то всі кейси можна поділити на три типові випадки. Якщо ви отримали дохід, за який немає відповідальної особи по сплаті податку, тоді ви стаєте цією відповідальною особою та подаєте декларацію. Якщо є відповідальна особа за подачу декларації, а це називається податковий агент, то тоді ви не подаєте по цьому доходу податкову декларацію. Найяскравішим прикладом є роботодавець, який виступає податковим агентом та здає за вас декларацію та платить податок. Також є третій варіант, якщо ви претендуєте на якісь пільги, ну, наприклад, податкову знижку, тоді все одно треба подавати декларацію, і зараз ми детально кожну ситуацію конкретно розберемо. Податковий кодекс перелічує всі випадки, коли треба подавати податкову декларацію про майновий стан і доходи, але всі ці випадки дуже розкидані по кодексу, в різних статтях. Я спробував для вас це все централізувати, і всі випадки подачі та неподачі декларації зафіксувати в одну табличку, щоб ви це змогли чітко собі зрозуміти. А, і ще один момент, поки не забув, ми говоримо про декларацію саме фізичної особи. Не плутаємо її з декларацією чиновника, бо це взагалі різні документи. Ну і не плутаємо з декларацією ФОПа. Отже, випадки, коли звичайна фізична особа має подавати декларацію. Перше. При здачі від свого імені, не як ФОП, нерухомості або землі в оренду та отримання з цього прибутку. Друге. Особа має інвестиційні прибутки. Наприклад, у разі купівлі та продажу акцій, у разі купівлі та продажу криптовалюти. По-третє, декларуються дивіденди, які ми отримуємо з-за кордону, а також будь-який інший іноземний дохід за умови, що ця особа є податковим резидентом України. По-четверте, можемо оподатковувати грант, який отримала фізична особа або навіть підприємець. По-п'яте, оподатковуються звичайні перекази від фізосіб, які не є родичами першого-другого рівня споріднення, які переказують вам кошти в Україну або за кордон. По-шосте, якщо особа отримала спадщину не від родичів першого-другого рівня споріднення, теж це декларуємо. По-сьоме, якщо особа продала вантажний автомобіль або більше ніж один легковий автомобіль за рік,
теж декларуємо ці доходи. Восьмий пункт. Якщо ви продали юридичну особу, наприклад, товку, іншій фізичній особі по ціні вищій, ніж вартість вашого статутного капіталу, у вас виникає інвестиційний прибуток, і за це теж ми подаємо декларацію. Дев'ятий пункт. Також декларацію мають подати фізичні особи, які зареєстровані волонтерами. Також декларують соціальну іноземну допомогу особи з тимчасовим захистом за кордоном, але вони не платять з неї податок, лише подають базову декларацію. Крім того, якщо у вас є прощений кредит банком, теж подаємо декларацію, платимо з цього податок. Не забуваємо, що якщо ви хочете претендувати на податкову знижку, теж подаємо декларацію. Ну і знову ж таки, якщо у вас є КІК, тобто контрольована іноземна компанія, це теж тягне обов'язок подати річну декларацію. Як бачите, випадків подання декларації, насправді дуже багато. Перевірте себе, чи часом не попадаєте у мій перелік, для того, щоб розуміти, чи треба вам її подавати. Також дам перелік випадків, коли точно не треба подавати декларацію. Якщо ви маєте державні облігації, тобто ОВДП, за них не подаємо декларацію, податки не платимо. Якщо ви маєте банківські депозити, за них звітують банки, тому декларацію не подаємо, податок не платимо. Якщо ви отримуєте офіційну зарплату, пенсію чи субсидію, по цьому декларації не подаємо. Не подаємо декларацію, якщо ви продали нерухомість чи землю, оскільки це декларує нотаріус. Також, якщо ви продали один автомобіль за рік, сміло можемо не декларувати. Звичайно, не подаємо декларацію фізособи за дохід ФОПа, оскільки для цього є окрема форма декларації, ФОП сам за це звітує. Окремо мушу виділити статтю 169.4.1 Податкового кодексу, яка встановлює так звану податкову соціальну пільгу. Якщо ваш дохід не перевищує 4240 гривень у 2024 році, податки з цього доходу можна не платити. Але податково чітко акцентує, що цей дохід вказує йому у рядок 11.3 декларації, тобто не платимо податки, але все одно це декларуємо. На практиці це означає, якщо вам, наприклад, за кордоном нарахували дивіденди, або ви продали якісь акції і у вас десятки доларів прибутку, то цей дохід не перевищує 4240 гривень, ми сміло з нього податок не платимо. Але все одно декларуємо. Окей, розібралися, хто подає та хто не подає декларацію. Але попереду ще багато цікавого. Будемо розбиратися, як подати цю декларацію, які податки будемо платити та як їх оптимізовувати, і будемо розбирати різні цікаві кейси та винятки, тому рухаємося. Для того, щоб подати декларацію, нам треба мати документ, який посвідчує нарахування доходу. Наприклад, випуску від іноземного брокера про нарахування інвестиційного прибутку чи дивідендів, наприклад, договір купівлі чи продажу другого автомобіля, або, наприклад, квитанцію про оплату навчання дитини для отримання податкової знижки. Документів може бути багато, вони можуть бути різні. Також обов'язково треба електронний підпис, щоб можна було відправити декларацію у електронному кабінеті. Це найпростіший спосіб подання. Ми в Гуглі шукаємо електронний кабінет платника податків, переходимо на нього та справа в верхньому куті обираємо кнопочку «Вхід». Далі обираємо свій електронний підпис. Зокрема, тут можна обрати і дієпідпис, і підпис «Привату» та багато інших. Я особисто заходжу по підпису «Привату». Як зайдемо всередину, то з лівого меню мусимо обрати вкладку «Ведення звітності». Звіт за 2024 рік захований у вкладці «2023» під вкладка «Рік». Нажимаємо кнопочку «Створити» і наша декларація є перша. В списку за кодом F01-00214 переходимо на неї. І ще раз нажимаємо кнопочку «Створити» і після цього побачимо декларацію. Хочу звернути увагу на додатки. Якщо ми декларуємо іноземні акції та облігації, то обираємо додаток F1. Якщо ми хочемо отримати податкову знижку, обираємо додаток F3. Якщо ми декларуємо іноземну компанію, тобто КІК, обираємо додаток КІК. Інші додатки фізособі зазвичай до декларації не потрібні, але знову ж таки є ще додаток «Вільна форма». Саме сюди, в разі потреби, завантажуємо документ з іноземної держави, де видно, що ви вже сплатили якусь суму податку, про яку ще пізніше, до речі, детальніше проговоримо. Тепер я ще пройдусь по ключових полях декларації, щоб ви в загальному розуміли, що, куди, як записувати, в яке конкретне поле вказувати свій дохід. Податківці у своїх консультаціях прокоментували поля декларації та пояснили, що, куди заповнювати. Якщо у вас дивіденди виплачені за кордоном, наприклад, на Interactive Brokers, це пишеться в поле 1010 декларації. Якщо ви отримали роялті з-за кордону, наприклад, від стоків, це теж пишемо в 1010. Також в розділі 1010 записуємо подароване за кордоном майно та спадщину. Від себе додам, якщо ви декларуєте інвестиційний прибуток від акцій, це заповнюємо в рядок 10.8 і обов'язково робимо детальний розрахунок в додатку D1
до декларації. Зверну увагу, що досить часто можна зайти в декларацію і побачити, що там якісь цифри чомусь вже будуть вписані. Зазвичай це просто технічний збій. Сміло ці цифри видаляємо і робимо свої розрахунки. І також нагадаю, що ви можете собі розрахувати суму податків, яку треба сплатити, скориставшись моїм калькулятором податків фізособи. Ще до подачі декларації він вам може розрахувати податкове навантаження, щоб ви його могли побачити, відчути, ну і візуально зрозуміти, чого вам очікувати. Важливе питання, чи треба заповнювати в податковій декларації про майновий стан і доходи весь перелік свого майна, автомобілей та інших цінностей. За незаповнення цих відомостей немає жодної відповідальності. Також нагадаю, що це не є декларація чиновника, тому не бачу в цьому насправді практичної необхідності. Але чисто технічно, згідно регламентів, інструкцій по заповненню декларації, це потрібно заповняти в конкретному розділі з переліком вашого майна. Тепер обговоримо відповідальність за неподачу декларації. В нас є три основні способи притягнення до відповідальності. Невчасне подання самої декларації, тобто після 1 травня, невчасна сплата податку, тобто після 1 серпня, а також відповідальність за приховання та заниження свого доходу. Якщо ви просто невчасно подали декларацію, то вас оштрафують всього на 340 гривень. Це підтверджується і податковим законодавством, і роз'ясненням податківців, яке можете побачити на екрані. Якщо ви затримали сплату податків, тобто заплатили після 1 серпня і строк затримки до 30 днів, то штраф 5% від суми несплаченого податку. Якщо ваша затримка у сплаті становить понад 30 днів, то штраф росте вдвічі до 10% від суми несплаченого податку. Якщо ви поступили дуже хитро та вирішили применшити суму своїх доходів, щоб сплатити менший податок, то, само собою, вам треба доплатити податок, а також заплатити штраф від 10 до 50% від суми несплаченого податку. І, акцентую, штраф рахується саме від суми несплаченого податку, а не від суми доходу. Нагадаю, що зараз не подавати декларацію стає досить небезпечно, оскільки іноземні держави, згідно угоди СРС, передаватимуть баланс рахунків, в тому числі це стосується і Interactive Brokers, і всяких різних популярних банків, типу Revolut та Wise, до нашої української податкової. До речі, податківці люб'язно також поділилися і статистикою, скільки людей взагалі подають ці декларації. Зокрема, станом на січень 2024 року подано 10 600 декларацій про доходи фізосіб за 2023 рік. А загальна сума доходу фізосіб по цих деклараціях складає аж 14 мільярдів гривень. Тобто декларації подають, причому досить немало. Ще коротко обговоримо питання податкового резидентства, і потім я ще візьму декілька типових питань та відповідей щодо річного декларування, щоб максимально широко вам все пояснити. Чесно кажучи, податкове резидентство – це дуже складне і дуже комплексне питання. Податківці, на жаль, не дають конкретних публічних роз'яснень по цьому питанні. А з того, що відомо, податкова діє досить банально та декларативно. Податковий кодекс України містить статтю 14.1.213, яка дає певні параметри визначення податкового резидентства, можете бачити на екрані. Ключове, що треба розуміти, якщо неможливо визначити, чи фізособа є резидентом України, то вона вважається її резидентом, якщо вона є громадянином. А далі пише, якщо ви маєте декілька громадянств, то ми враховуємо громадянство України і все одно вважаємо вас своїм резидентом. На практиці це означає наступне. Якщо ви готові вступати в спір з податковою та починати судові процеси, можете збирати аргументи, що ви живете за кордоном понад 183 дні, що маєте економічні та соціальні інтереси саме за кордоном і не маєте їх в Україні. І якщо ж ви не готові доводити спір до судового процесу, ну тоді не думаємо, подаємо податкову декларацію і вважаємо себе резидентом. Для тих, хто все ж таки хоче позиціонувати себе не резидентом і готуватися до спору, нагадаю про статтю 179.3 Податкового кодексу, в якій чітко вказано, що платники податків, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, зобов'язані подати податкову декларацію про майновий стан доходи не пізніше, ніж 60 календарних днів, що передують виїзду. Не подали таку декларацію – ще один мінус в копілку того, що податкова вас все одно буде вважати своїм податковим резидентом і не визнає податковим нерезидентом України. Якщо ви отримуєте іноземний дохід і його декларуєте, податкова чітко у своєму роз'ясненні говорить, що беремо курс НБУ на момент отримання доходу. Немає жодних курсових різниць, немає жодних комерційних курсів валют банків, немає жодних дат зарахування в банк чи будь-яких інших дат. Беремо документ, де пише зарахування доходу, і фіксуємо курс НБУ на цю дату. Якщо ж немає чіткого документу, де пише дата зарахування доходу, то тільки тоді беремо курс НБУ на 31 грудня конкретного року.
Якщо ви отримували дохід в іноземній країні, оподаткували його там за кордоном і хочете зарахувати сплачений податок, вам треба довідку з іноземної податкової, де буде чітко видно відсоток податку, який ви сплатили, та суму доходу, з якої платився цей податок. Крім того, ця довідка мусить мати апостиль іноземної держави, що підтверджує дійсність документу. З практики додам, що ми часто з клієнтами йдемо по сценарію оптимізації оподаткування за рахунок зарахування податків, сплачених за кордоном. Немає стандартної форми довідки, яку ви можете взяти. Вони можуть бути різні в різних державах. Головне, щоб там було чітко визначено відсоток податку, а також суму, з якої ви заплатили цей податок. В більшості випадків майже нереально дістати довідку про сплату податків за постелем. На практиці я навіть такої і не бачив. І що ми робимо? Беремо звичайну PDF-довідку, перекладаємо на українську мову та завіряємо її нотаріусом. В більшості випадків це проходить, але, звичайно, 100% гарантії немає, бо він чисто технічно порушує правила, передбачені податковим законодавством та роз'яснення податківців. Також зверну увагу, що коли нараховуєте собі якийсь іноземний дохід, ви маєте і довідки від банків, і від брокерів чи інших організацій перекладати на українську мову, щоб підтвердити, звідки у вас цей дохід нарахувався. Також податково чітко акцентує, що дохід від криптовалюти теж оподатковується за загальною декларацією, а у роз'ясненні звертає увагу, що оподатковується сума коштів, яка отримується платником податків від операції з криптовалютою, і таким чином підкреслює та сигналізує, що витрати на купівлю криптовалюти чисто технічно ви списати по законодавству сьогодні не можете, і це буде так діяти до моменту прийняття окремого законодавства. На практиці хочу сказати, що досить часто робота з криптовалютою буває різна, і відомі випадки, коли криптовалюту, наприклад, декларують через ФОП на єдиному податку, що суттєво оптимізує ваші витрати. Тим не менше, не переключайтесь, одразу нажимайте на екран на моє інше відео, яке ви можете побачити, я впевнений, воно вам буде корисним. Побачимось в наступному відео.